тому, що, по-перше, погодилися відразу прийти на наш канал, а по-друге, що витримали і те, що ви сьогодні посміхаєтеся. Дякую. Але також сьогодні в нашій студії сьогодні знаходяться Богдан Яременко, голова правління благодійного фонду «Майдан закордонних справ», екс-генконсул України в Стамбулі. Хочу нагадати останню історію пана Богдана, коли тут були народні депутати України. Пан Богдан витримав десь півтори години, говорив розумні думки, люди писали, що дякували, що ми його запросили. Він став і пішов, сказав, що не буде брати участь у цьому балагані. Сьогодні пан Богдан погодився до нас прийти. Ігор Масійчук, один з координаторів правого сектору, нагадаю, хто він, на Київщині, голова прес-служби Соціал-національної асамблеї політв'язень у справі васильківських терористів. До нас також прийшов активний користувач Фейсбук, але запросили його не через те, що тисячі людей читають його блоги і його пости. Андрій Лозовий, людина надзвичайно активна, але у першу чергу він є заступником лідера радикальної партії Ляшка. І також до нас сьогодні завітав Віталій Загайний, керівник Центру громадських ініціатив. Отакий сьогодні у нас склад гостей. Частково вони зміняться о 21-й. Прийдуть до нас депутати. Один з тих, хто вийшов з партії регіонів. Інший з тих, хто був і лишається у фракції «Батьківщина». Їх імена поки що не відкриваю. Ви згодні, що ми хочемо все-таки відразу розпочати з Ігоря? Ігоре, коли було прийнято це рішення... Власне, ви його очікували, ви стежили за подіями в Україні, тобто ви очікували, що звільнять раніше, чи саме цей момент, коли припало, то припало. Сьогодні рівно 2.5 роки, так? Ну, я, по-перше, хочу привітатись з Україною. Добрий вечір всі, хто мене бачить, друзі, побратими. Всім дякую. Хочу подякувати тим, хто сприяв у нашому звільненні. Це, перш за все, Олег Валерійович Ляшко, народний депутат, це фракція вся Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це депутати з «Батьківщини», Андрій Павловський, Андрій Парубій, які з першого дня нас підтримували і відвідували судові засідання, і буквально ті, які обирали ще першу запобіжну міру. Чи очікував я? Скажу чесно, я наближав цей день по мірі своєї можливості, знаходячись в СІЗО. Я був в курсі всіх подій, які відбуваються. Я контактував з членством організації. Я слідкував за всіма новинами. Дивився 112-й канал. Дивилися? Дуже дякуємо. Читав блоги, як Андрія Лозового, читав новини, ваші повідомлення дуже цікаві і багато розумних дійсно думок, як ви сказали. Я був в курсі, я володію повністю політичною ситуацією в країні, можливо, за винятком останніх 2.5 годин, тому що насправді була процедура звільнення. І після того я мусив подякувати полеглим героям, заїхати на Грушевського і Інститутську, подякувати живим тим, хто за нас боровся, в тому числі і народним депутатам, і з-під стін Верховної Ради буквально я приїхав до вас. Так. Боротьба, я хочу сказати, що перш за все свою думку довести, вона є і буде основною моєю. Ми маємо контрсистемну революцію. А боротьба яка? Давайте, Ігор, уточнювати, тому що сьогодні багато людей якихось заяв чекають конкретних від правого сектору, очікують, що ви долучитеся до посад у Верховній Раді. Зараз, зокрема, і хочеться, щоб Богдан це прокоментував, наскільки варто глибоко занурюватися правому сектору в політику. Тобто боротьба яка буде? Якої боротьби від вас очікувати? Є два моменти. Ми контрсистемні революціонери. Моєю метою є знищення совково-ліберального монстрика, який вирос у нас на тлі совка. От. І той ленінопад, який ми бачимо в країні, він насправді символічний. Не скільки справа в камінні, яке падає, скільки справа в тому, що ми прощаємося з совком. Я
до цього ну досить довго йшов і тішуся з того не з упадених ленінів, а з свідомості, яка ну пробуджується в людях. Боротьба контрсистемна. Якщо не буде знищена система, яка виникла, то на жаль, ну революція втратить сенс. І наші ув'язнення, і перш за все, знищення системи. Так. Що мається на увазі? Судова, жорстка люстрація, і не тільки люстрація, не в самій люстрації справа. Справа в тому, що ми повинні досягти, щоб в країні діяла презумпція невинності. Це перш за все. У нас вона відсутня повністю. Щоб ви зрозуміли, сьогодні прокурор Ковалівський, який просив нам 9 років позбавлення волі, погоджувався, кивав хоботом з тим, що звільнили. А йому після суду в ніч зірочку на погони прицепили і вивозили в автозаки за нами, бо боялись вийти з суду і боялись на ніву. І щоб не було в'язнів, такі як є, той же Віталій Запорожець, який вбив в Семиполках Сімоненка, дільничного, який знущався над селом, все село встало за запорожця. Та якби дільничний був на місці і не знущався над людьми, то хіба б захищав народ його вбивцю? І таких справ безліч. Я більше скажу, мусимо створити комісію по перегляду кримінальних справ, які вже винесені вироки. До і кого вироки, будете звертатися, які, Ігор? Хто мусить її створити? Ну, я думаю, що це робота Верховної Ради, новоствореного Кабінету міністрів, новопризначеного міністра юстиції. Думаю, що має бути створена юридична громадська колегія, куди мають увійти відомі правозахисники, адвокати, в кінці кінців омбусмен. Треба переглянути справи. Ви розумієте, в СІЗО сидять є люди по 9 років, які так. не мають ні вирока, не виправдання. Вони просто знищуються в СІЗО як люди. Пане Богдане, останнім часом саме стосовно СІЗО багато повідомлень було на вихідних. Люди приходили під СІЗО, вимагали звільнення політв'язнів. Для вас ця тема, наскільки ви глибоко занурені? І зараз просто Ігор постійно поглядає на вас. Ви не реагуєте, хочеться, щоб ви долучилися саме до цієї теми політв'язнів. Ви знаєте, я реагую, просто я мушу визнати, що я уважно не відслідковував перебіг справи васильківських терористів, але сама назва, так як воно у пресі, у громадському усвідомленні. Знаєте, оце васильківські терористи, Тереодори з Васюківки, фашисти, у нас це люблять навішувати ярлики. Ні, я маю на увазі, що це нонсенс, який придумувала влада, от, для того, щоб створити якийсь міф, от свою ілюзорну важливість, те, що вона працює, щось видає на гора, імітація, загрози. Тобто гучні особливо вирази потрібні були, ворога, так? Так. Оце все. Я через те ну, дуже радий. Я згоден, це, щоправда, не є такою сферою моїх експертних знань, судова система. Але, ну, я розумію, що це буде дуже важко зробити. Але я згоден. В тій судовій системі, в якій була засуджена, ну, я, наприклад, слідкував більш уважно за процесом Юлії Тимошенко, за тою кількістю процесуальних, ну не тільки помилок, а злочинів, тобто навмисних перекручень, які допускалися. Я прекрасно розумію, що якщо на телебачення влада дозволяла собі зробити такі перекручення, то що в районних судах, де люди в селах, в районах і так далі. Тобто це повне безправ'я, це узурпація влади. От із цим треба розбиратися. Ніхто не повинен залишитися непокараним із тих, хто до цього допустив. Ні ті, хто виконували, ні ті, хто давали вказівки, ні ті, хто організовували. Це непроста річ, очевидно, вона така сама непроста, як люстрація, Богдане, але до цього треба йти. А взагалі ламати систему про те, як говорить Ігор, і про те, коли починалася революція, всі говорили, теж акцентували на цьому, що треба ламати систему. Взагалі це легка річ, і наскільки вона реальна. Тому що хтось вже святкує перемогу, а хтось скаже, зарано святкувати перемогу, там систему неможливо зламати. Нема чого ламати. Був президент Янукович, якого вже немає, і з ним немає. Треба створити систему. Нам треба створити систему.
цівок, ці всі судді, прокурори розгублені, тому що вони дійсно, розумієте, вертикаль влади, яка переноситься в судову систему, вона спотворює юридичне мислення. Ці всі слідчі, прокурори, судді не думають, вони не те, що не хочуть, вони не можуть і не вміють правильно оформити процесуальний документ, тому що в них немає такої потреби. Влада дала їм індульгенцію. Вам треба винести цей присуд. Що ви там напишете? Немає значення, аби в кінці був такий строк, такій-то людині. От треба створювати нову систему, її треба будувати. Я думаю, що та система, яка була, ну, фактично зруйнована, вона зруйнована, оскільки немає того центру, який давав вказівки суддям. Це повний нонсенс, це заперечення елементарних устоїв судової процесуальної системи в державі. От, але тепер треба зробити так, щоб це не повторилося з новою владою, щоб у новій владі не з'явився свій Портнов, не з'явилися свої судді, Кирєєва і так далі, які будуть тепер на замовлення цієї влади штампувати подібні вироки. Через це треба створити систему, яка буде базована на праві. Як люди реагують до нас зараз на платформу нашу CTV, ви можете продовжувати надписувати, але головне, знаєте, чого особисто я прагну, коли ми робимо програми і запрошуємо сюди людей, які мають свою думку, свій погляд на цю ситуацію, щоб ми якось всі разом з вами мінялися. Але коли вже в другий, там, третій місяць поспіль думки не міняються, ну, звісно, я не збираюся вас судити, я не суддя ані на районний, ані міський, але коли ви знову продовжуєте повторювати одну там ту саму думку, добре, тоді будемо так. Зараз питають Ігоря вас, що означає знак на вашій футболці, зараз Ігор відповість, і люди питають, а що робити нам? Зараз відповість, я думаю, на це питання Віталій Загайний, якому передають вітання колеги, колишні попорі. Відповість Андрій, який зараз активно долучається до процесу будівництва громадянського суспільства. Що робити тим, хто абсолютно проти націоналізму? І ставлять вам питання, як ви взагалі ставитеся до російськомовного населення, тому що люди розуміють так, якщо ви говорите українською, оте страшне, що я постійно намагаюся наших глядачів берегти, що ви їх ненавидите. Мовчання в студії означає абсурдність формулювання. Насправді, скажу так, символ на футболці означає ідея нації, літера І, і старославянська літера Н. Будь-які інші збіги – це хвороблива уява якихось там громадян збочених. Я перепрошую, я сподіваюся, що мій чорний світер не буде ознакою якоїсь політичної приналежності. Але якщо запитають, то пояснити. З приводу триколору, так? Так. А з приводу націоналізму і російської мови, скажу так, ми абсолютно нормально відносимося до людей, які говорять російською. Тут, повертаючись до того, що говорив пан Богдан, я не зовсім погоджуюся, тому що система в нас існувала з Савка. І вона мутувала. Мутувала і виросла в монстрика, який ми маємо зараз, і який мусимо знищити. При Юрію Луценку, який, до речі, також нас підтримував і постраждав навіть, ну, коли судове засідання було. 18 жовтня 2008 року марш УПА, який проводила організація «Патріот України», був жорстоко побитий Беркутом. В восьмому році. Міністром був Юрій Луценко. Да. Мене особисто били Беркут в часи міністерства. Це не вина Луценка, це вина системи. Пробачили. Зараз це вина система, разом. Так? Так. Ви знаєте, просто... Коли? В якому році, Андрію? 2006-му, 7 листопада. Так, скільки вам тоді років було? Мені було 17 років. І ви вже лізли туди? Я з 15. Заради якої ідеї, скажіть, будь ласка? Заради якої ідеї? Чому болить, одні люди мені... і в 30, і 40, от все одно, мені просто цікаво, як вас виховували, чому одні люди і в 30, і 40, можливо, хтось вас зараз дурником називає, припускаємо подібне, але все одно, хтось і в 30, і 40 не дозріває думати, що від них щось залежить. Чому в 15 років? Щось міняти і щось робити. Яка це була ідея? А тому що якщо є бажання, щось, якщо тобі не байдуже, що відбувається в твоїй країні, треба міняти настільки, наскільки ти зможеш змінювати. І насправді стосовно віку, я бачив, як от революція на ходу переростала. 1 грудня всі забули, коли було, всі призабули ніби як. Коли була перша спроба штурму адміністрації президента, куди пішло дуже мало людей порівняно з тим мільйоном, тим військом, яке стояло. Мене звідти виносили, а потім я читаю заяву, що ми тітушки, провокатори і московська агентура. Так що мені видається, що людям, які називали, обзивали тих, хто пішов
1 грудня на Банкову, їм варто вибачитись було б зараз публічно. Тому що багато швидше ми втратили час, і тому були жертви на Грушевську, наші герої, жертви на в урядовому кварталі, жертви на Майдані. Відповідальність за них несуть ті, хто заважає революцію. Так. Зараз що дуже важливо. Розвивається в Україні саме по собі, нам треба просто всім, кому не його підтримувати так, як кожен може. Ми бачили, в чому показовий момент стосовно віку. 1 грудня була в основному молодь. На Грушевську я бачив людей багато старших. І стосовно мови, дуже багато людей російськомовних в Майдан. Дуже багато людей російськомовних брали участь у боях на Банковій, на Грушевську. Його, це не актуальне питання. Політики... Я його навмисне поставила, тому що люди, я й кажу, тобто, чому люди самі лякаються, що хтось буде протиставляти? Не існує взагалі, тому що людина, яка розмовляє в побуті російською і не розуміє української, або навпаки, людина, яка українською розмовляє в побуті і не розуміє російської, ну то людина це стверджує про дуже низький інтелектуальний рівень, людини наднизький. Цю проблему штучно створюють політики. Сьогодні нація єдина, солідарна в своїй боротьбі з цією системою, яка мордувала Україну. Але питання не в одному Януковичу. Зараз питання номер один. І коли Ляшко його озвучив з трибуни Майдану, весь Майдан його підтримає, весь Майдан рейдує. Стосовно того, має бути розплата. Не можна пробачати режиму його звірства. Тому справою честі, як для нас було, і слава Богу, сьогодні звільнили наших братів-політв'язнів, справою честі має бути розплата. Треба знайти всіма силами Януковичів, Захарченків і решта. Давайте зараз, до речі, про Януковича нагадаємо, так, Андрію? Да. Давайте зараз просто нагадаємо, хоча я переконана, що всі ці новини відстежують, що колишній президент України Віктор Янукович оголошений в розшук. Про це заявив виконуючий обов'язки голови МВС Арсен Аваков. Він в кулуарах Верховної Ради повідомив журналістам, що разом з головою СБУ Валентином Наливайченком шукали Януковича в Криму. Це повідомлення сьогоднішнє. Зокрема, з'ясовували, хто і де бачив його в Севастополі. Мовляв, Янукович разом із головою президентської адміністрації Андрієм Клюєвим із Балаклави відбув трьома машинами у невідомому напрямку, відключивши всі види зв'язку. Проти екс-президента, а також кількох посадових осіб порушили кримінальну справу щодо масового вбивства мирних громадян. Також Аваков розмістив відсканувану заяву Януковича, де той офіційно відмовився від державної охорони. Сьогодні всі займалися теж активним перепостом. Запитання до Віталія Загайного, який є керівником Центру громадянських ініціатив. Багато питань сьогодні безпосередньо в мережі. Як так не можна знайти президента? Це нормальна річ. В бункер, блин, в межах Криму. Ну, то, вибачте, тому, напевно, будемо сподіватися, тому, напевно, його десь там в Криму забили в горах, тому що і Крим вже теж проти цієї влади. Ну, давайте, зрештою, да. Можливо, нам зараз, Андрій, варто утримуватися від таких заяв? Президента завжди можна знайти. Він не президент. Через те його... Особа, тому його не можна знайти. Тому важко знайти. Я вибачаюсь, мені це нагадує більше, коли він відключив всі телефони. Коли після Помаранчевої революції намагалися арештувати Анатолія. Я тоді в якості журналіста, я є колегою, крім всього, вашим, пані Тетяно, я тоді був в Ковалівці, я бачив все це на власні очі. Скажу так, якби мені тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Віталійович Луценко сказав, що треба арештувати Засуху, я прийшов би, взяв би його за руку і одвів куди треба. А тут почались вертольоти, висадки Сокол, бензовози, ну, дурдом, коротше. От мені починалася ситуація з Януковичем до болі нагадувати те. Ну, як це не можуть знайти? Всім все, я думаю, що всім все відомо. Я думаю, що питання пошуку Януковича – це справа абсолютно тимчасова, і в найближчому часі його буде знайдено. Тобто тут не слід тому особливо сумніватися. Хотів, в свою чергу, ще трошечки долучитися до обговорення, яке почав пан Богдан, відносно системи, відносно її центру. Насправді так, зараз немає центру, немає Януковича, якого навіть не можуть знайти. Але поруч з тим, знаєте, це як восьминіг, тобто немає голови, але є щупальці. Тобто тут дуже важливо, і ви про це теж говорили, щоб в цих щупальців не з'явилася нова голова. Нова голова там з прізвищем когось з відомих опозиціонерів. Але ми зараз бачимо, голова відростає вже у восьминіга. Ну, ви знаєте, я відчуваю настрої. От у кожного відчуття. Ви виходите, ви шпікуєтеся з людьми. Професійні політичні проститутки мобілізуються в Верховній Раді, щоб зберегти хоча б частину ресурсів, які Андрію, вони накладають. Якщо менш емоційну лексику обрати, то можу сказати практично те саме. От, моє перебування на Майдані впродовж останніх днів, воно підтверджує, що
ну, люди стривожені тим, що знову виринають ті самі обличчя, ті самі прізвища, і вони виринають фактично на тих самих посадах, на яких вже колись були або були поруч, а системних змін у владі не відбувається, не відбувається структурних змін у владі. Це, і я думаю, що це найбільша загроза зараз, одна з найбільших загроз українській державності. Якщо ми не знайдемо шлях дати відповідь чітку, пряму, зрозумілу на очікування і вимоги Майдану, у цьому про переформатування системи влади, ми будемо мати дуже складний час. У зв'язку з тим, запитання з Севастополя і багатьох людей. У нас сьогодні буде коротенько, так ви вже зрозуміли, так? Мені подобається дуже, що ви гнучко реагуєте, тому що, скажімо, у нас там народні депутати, вони часто люблять по 20 хвилин відповідати. У зв'язку з тим запитання людей, а ми не хочемо міняти систему, нас таких половина, не будемо зараз підбивати підрахунки. Зокрема, Севастополь сьогодні заявив про те, що він хоче Чалого поставити у голові, людина з паспортом Росії безпосередньо, зрозуміло, що маючи проводитися вибори, і кажуть, добре, на Майдані вийшов Майдан, а ми теж вийшли в Севастополі. Таких питань багато. Я скажу так, перше, по тому, що пишуть з Севастополя, люди, якщо хочуть жити з тими прокурорами, які їх засуджують і відбирають їхнє майно, з тими суддями, з тими міліціонерами, які їх катують в тому Севастополі, ну то я не можу їм цього заборонити. В свою чергу, якщо як український націоналіст скажу так, будь-які спроби розірвати територіальну цілісність України будуть жорстко покарані. Якщо влада на це не здатна, правий сектор сформує поїзд дружби, і ми, як в 91-му УНСО, поїдемо в Крим, тоді от ця публіка подібна до цієї, як щурі тікали, коли колона унцовців входила в Севастополь. Ну, зараз ви, напевно, лякаєте цих людей, також прохають розшифрувати слава нації, смерть ворога. Я лякаю цих людей. І закликають до знищення моєї держави і її територіальної цілісності. Лякаю тим, що на всіх них буде очікувати кримінальна відповідальність. Це не помаранчева революція. І принаймні правий сектор не дозволить цього робити. Соборність є однією із наших головних цінностей. А чи вистачить кількісно і силу правого сектору припиняти подібні процеси? Вистачить. Я думаю, дуже плюси, я вибачаю, перепрошую, закінчу зараз. Я думаю, що на днях ми будемо мати нового міністра оборони, в якого вистачить і сил, і мужності для в Севастополі як базі українського Чорноморського флоту запанував мир, спокій і порядок. Моя сестра мешкає в Севастополі, багато, вибачте, Ігор, що перебив вас. Так. Річ в тому, що ми тут просто з'їхали від чого. Я дуже часто чув на Східній Україні, Південній, коли їздив, критику влади. Я питаю, чого ви голосуєте? Кажуть, Янукович варюга, не варюга, а свой. Для них та влада в якійсь мірі була своїми, але вони теж втомилися від безпреділу цієї влади. Сьогодні задача нової влади і революційних сил запалити їх тим самим вогнем змін, яким палають наші серця. В Севастополі теж багато проукраїнського населення, мене, як моя сестра, наприклад, Оксана. А в мене питання виникло, коли ви сказали, і я після ефіру подзвоню генпрокурору і міністру внутрішніх справ, постараюсь дозвонитись. Чого досі Чалий не сидить? Чим займається зараз міліція, прокуратура? От сьогодні день історичний. Я, знаєте, я сьогодні плакав, і мені за це не соромно, коли бачив, як одного з випущених політв'язнів Сергія Бевза, його сину Ярему, дали на руки. Але ми бачимо, що нова влада тягнула з цим питанням. І тільки під тиском революційної молоді, тільки під тиском автора постанови про звільнення політв'язнів Олега Ляшка прийняли це рішення. Ми зараз повинні всі тиснути на нову владу, для того, щоб такі як Чалий, сепаратісти і московська агентура сиділи в тюрмі, для того, щоб ми не здали Севастополь, для того, щоб Україна лишалася єдиною, соборною, і в кожного українця було гідне життя. Я спробую теж трошки розширити все-таки відповідь колег для мешканців Севастополя. Мені здається, що сьогодні країну може об'єднати не лише
спроби правого сектору зшивати. І да, в кінці кінців бажання жити просто в нормальній країні, де немає корупції, тому що вона однаково, ми скажемо, вразила країну як на Заході, так і на Сході. І те, чому я особисто приходив на Майдан, чому мої друзі і колеги приходили на Майдан, це, власне, бажання жити в іншій країні, в тому числі без корупції. Чи силою нам вдасться це все зшивати? Напевно, теж фактор сили є дуже важливий, і ми бачимо, що в ході навіть останніх подій фактор сили, можливо, десь в чомусь навіть був визначальним. Розуміти прекрасно, що окрім сили, ми повинні достуковуватися до розуму людей і до їхніх сердець. Ми говорили, так, Богдане. Країни, да, то щоб продемонструвати всім, що так, тому що питань багато тільки, саме звідти зараз. Тому що ми не тільки не боїмося, але навіть вміємо розмовляти на російському мові і не чувствуємо ніяких проблем в цьому плані. Якщо ми вже заговорили, я повністю солідарен, що крім сили, мужества, отваги, у нас має бути ще мудрость. Крим достатньо складна система, де на протяжении 20 років незалежності України, чуть більше 20 років, сформувалася дуже цікава система уже даже не двуязычного, а триязычной культуры, триязычного образования, где одновременно с украинским, русским используется крымско-татарский язык. И я бы вот призвал каждого патриота Украины, проживающего, каждого националиста Украины, проживающего в Крыму, знать крымско-татарский язык. Так же, как они знают свой родной украинский язык, для того, чтобы этому народу отдать долг, дань уважения. Но давайте, так сказать, если мы начинаем проводить параллели между Майданами, давайте скажем откровенно, Майдан в Киеве не выдвигает их незаконных требований. Требования назначить на какую-то должность иностранным подданством является незаконной. Вот поэтому я думаю, что когда севастопольцы осознают, так сказать, что кроме воли, значит, ощущение силы, которое дает присутствие 3-2 тысяч людей на площади, необходимо иметь еще ответственность, знание законодательства, эти вопросы рассосутся, и они будут выглядеть совершенно искусственными. Кроме того, я думаю, что я здесь с коллегами согласен, что 4 года подряд мы не имели ни эффективной, ни патриотической, не профессиональной власти. Я думаю, что вот в ближайшие дни, недели, месяцы мы увидим некоторое переформатирование работы силовых структур, правоохранительных структур, в том числе в Севастополе. И это может дать свои результаты, поскольку, ну, есть основания считать, что среди протестующих в Севастополе, кроме людей, искренне убежденных в своей правоте, есть те люди, которые выступают на стороне иностранного государства, одного из смежных государств, совершенно не безвозмездно. Поэтому, то есть, давайте, так сказать, мы со всех сторон посмотрим на это. Нам нужно быть выдержанными. Вот, не нужно никого ни к чему принуждать. И никто из украинских патриотов этого не собирается делать. Мы уважаем как наших крымско-татарских братьев, так наших русских братьев. И вот мы с этого где-то начинали разговор. Я, который последние годы в силу работы жил за рубежом, вот приехал, вернувшись в Украину и придя на Майдан, то есть я уже услышал какие-то упоминания о правом секторе. Вы знаете, я был поражен. Вот мои первые впечатления о правом секторе, когда я нашел их палатку, подойти, познакомиться, увидеть, что за люди. Вот первый ответ, который я услышал в палатке правого сектора на Майдане, был мне, я обратился на украинском, мне ответили на русском. Нет на Майдане ни языкового вопроса, ни национального вопроса, ни религиозного вопроса. Вот. И его, то есть, и если севастопольцы хотят себя с кем-то сравнивать, вот лучше сравнивать с этой стороны, себя с Майданом, так сказать, и проводить свои акции таким образом, чтобы и украинская община Севастополя, и крымско-татарская община чувствовали себя так же хорошо, так же уверенно, как себя чувствует русская община в Киеве, как она себя чувствует в целом очень хорошо в Украине. Так, відразу до вас. По-перше, кажуть, чи не побоїтеся ви з Ляшком приїхати до Севастополя? Ні. Ми побоїмося і приїдемо. Іронічно сказали, що погрози ваші подобаються, тому ми з Богданом акцентували увагу на тому, що, можливо, давайте менше поційно, а більш конкретно говорити. Правильно, Богдане? Зоване суспільство. Звісно, ви маєте право висловлюватися як до ваших. Хтось реагує саме безпосередньо на ваші емоції. Але от коли ми тут спокійно сидимо, але десь на великій сцені говоримо, то хочеться, от уявіть, люди перед телевізорами вдома, вони хочуть почути кожного з вас. Тому мені здається, що ми маємо бути більш спокійними. Так, так, по Севастополі додасте, і зараз відразу Ігор з питанням приготується. Іван написав нам: сьогодні в Дніпропетровську правий сектор затарився в супермаркеті АТБ на вулиці Героя Сталінграда. Денег забили заплатити, сіли в машину, уїхали. Три охранника против стада не противостояли. Тобто і цю ситуацію прокоментуємо, і ситуацію з Севастополем.
да, буду, якщо по себе значить, ситуація яка? Ну, по-перше, я скажу так, а де впевнені, що це був саме правий сектор, а не люди, які назвали. А не особи, або які що або було. Що це взагалі було, або особи, якісь мародери, які вирішили себе правим сектором. Да, тут уже листівки розповсюджували, що Сашко Білий Рівненський хоче забрати квартири в киян і тому подібне. Тобто ведеться планомірна робота проти правого сектора. Дискредитація. Стосовно... Наверное, можна просто порекомендувати дніпропетровським охранникам в супермаркетах уміти визивати міліцію. Стосовно Севастополя, Крима і тому подібне, я, користуючись нагодою, може дивляться, якщо кажете, в Криму багато, хочу передати вітання своїм друзям кому, які живуть, абсолютно російськомовні люди, і до того ж ще й чоловік, ну, родина, в яких я зупиняюсь завжди, коли приїжджаю відпочивати. Ще й чоловік на додачу, працівник міліції. Тому це саме, тому хай будуть спокійні. Стосовно приїзду Ляшка чи будь-якого народного депутата України в Севастополь, якщо будуть виступати хтось проти, я ще раз кажу, ми організуємо поїзд дружби, іменно дружби, наголошую, який покаже силу і наше відношення добре, наголошую добре, до мешканців Криму. Насправді в Криму є сильні осередки Соціал-національної асамблеї, організації «Патріот України» з частиною козацтва адекватного ми підтримуємо зв'язки. І жодних проблем не було. І зараз на Майдані в правому секторі є люди з Криму. Більше того скажу, Ігор Криворучко, голова СНА, який декілька разів я з камери бачив в вашій студії, так, є уродженцем Ялти. Так. Можна я додам? Бо, до речі, тому питання... от і весь правий сектор, от і всі соціал-націоналісти і націоналісти. Говоря, наштовхнули на думку у тому, що Ляшко не побоїться приїхати. У мене сумнівів немає, скільки я добре знаю, що це людина відважна. Все, тоді ви дали Краща думка. Хай давайте Верховну Раду перенесемо в Севастополь. З'їздимо на недільку. І ще одне. Ви зауважте, що породило соціальний протест. Дві третини населення України живе за межею бідності. Якщо нова влада зможе забезпечити, незалежно від прізвищ, забезпечити кримчанам, севастопольцям, усій Україні гідне життя, щоб кожна була робота, щоб нас знищили, щоб люди отримували гідні зарплати, тоді Севастополь буде, як і вся країна, гіперпатріотичним. Чому американці настільки патріотична політичному розумінні нація? Бо гідне життя стимулює патріотизм. А якщо ми будемо говорити о достойній житті, прошу прощення, то я думаю, що ті севастопольці, які... что экономика Крыма зависит от туризма. И вот сейчас вот как раз то время, когда уже раскупаются путевки на лето, и в их, так сказать, лучших интересах успокаивать ситуацию, а не обострять ее, потому что от этого зависит благосостояние людей, которые живут вокруг них. Поэтому, то есть, дорогие друзья, мы готовимся приехать к вам летом отдыхать. Вряд ли стоит переживать по этому поводу. Точно так, как это касается я 3 роки не був в Криму, який дуже люблю. Поїдемо всі влітку. І обов'язково влітку на місяць, як завжди, приїду відпочивати в Крим своїй донечці. Між тим, зауваження до Андрія, якщо будете говорити ультиматумами і погрозами, нав'язувати свою ідеологію, то не будемо ми вас любити, будемо постійно вас ненавидіти. Це коли не будете говорити нами спокійно... Ні, я читаю, Андрій, ви можете навіть нас не реагувати. Людям потрібно, щоб ми озвучували їхні думки. Так? Потім, сьогодні правий сектор зрікся того, що їх люди зносять пам'ятники. Тобто це не їх люди. Люди питають, а хто тоді зносить пам'ятники Леніна крізь по Україні? Це дуже цікаве питання. Це цікаве питання. Але ви у нас, дивіться, Віталію, ви у нас лишаєтеся і на другу годину нашої розмови. І тому про Леніна. Скажіть у нас, будь ласка, є вже на зв'язку і Роман Мельхіседек? Є у нас на зв'язку, так? Давайте зараз почуємо цю людину. Пане Мельхіседек, ви у нас на телефонному зв'язку, отець Мельхіседек. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий день, шановні. Я вас всіх вітаю. І хочу сказати таке. По-перше, я дякую всім. Я дякую всім, хто відгукнувся на моє прохання допомогти з медикаментами. Ми всі зібрані медикаменти вже розвезли по лікарням, де це було потрібно.
Я дуже дякую, тому що дуже багато людей відгукнулося. Ми молодці. В цей час ми всі робимо великі справи. І, знаєте, страшний час. Ми повинні перестати боятися головного. Знаєте, перестати боятися робити добру справу. Бо що ми в якомусь ступорі всі. Знаєте, і хотілося б звернутися. У мене є ще одне прохання. Ну, там декілька не збиралося заявок, якщо можна, якщо дозволить студія. Так, так. Кажіть, у нас буквально дві хвилинки, тому що зараз буде невеличка перерва на дійсно. Я прошу, декілька лікарів там прохання поступило там піжами. Ну, самі дешеві там, тому що тяжкі хворі, там нема що їх переодіти, піжами. Хірургічний шовний матеріал потрібен. Поліколіт, товщина нитки 2.0.3.0.4.0 з колючою голкою, розмір голки 20-35. Ну, і там іще. Мій телефон, нитка, там поліамідна нитка, пропіленова нитка, розумієте? Телефонувати, скажіть, будь ласка, і куди все це нести? Телефонувати особисто вам? Отець? Так, мені особисто на мій телефон, я приносити в наш храм, ми це все збираємо і розвозимо. Нагадуйте, будь ласка, всім номер вашого телефону і куди людям звертатися. Мій номер телефону – це 096-724-63-33. Будь ласка, зараз такий час страшний. Люди, знаєте, я сам із страху, іноді мені так було, що страшно, що хочеться померти. Але треба триматися, розумієте, да? Треба триматися і щось виходити з цієї кризи разом. Допомагати один одному, так, добре? Так, дякуємо вам. Знаєте, ви настільки навіть сказали, що хочеться померти, ви настільки це спокійно і якось по-доброму сказали, що ми навпаки тут всі в студії посміхнулися і подумали, як же після ваших слів хочеться жити. Ми телефон будемо ще раз повторювати. Я нагадую, якщо ви почули все, про що казав і Роман Ахмельхіседек, то ось номер 096-724-60. Людям потрібна допомога, і тут, коли я кажу, люди поранені і люди хворі, абсолютно жодної сторони немає. Тут ми не можемо ділитися, бодай якоюсь копійчиною, чи навіть інколи кажуть, цукерки хворим потрібні, вони так хочуть солодкого, навіть цим можемо ділитися. Отже, у нас буде попереду невеличка пауза, дуже багато запитань про Севастополь. Зараз у зв'язку з тим, що Ігоря Масійчука відпустимо додому, напевно, йому хочеться, за 2,5 роки він там не був. Відпустимо зараз Андрія Лозового, але останні запитання до вас. Як ви бачите, Ігоре, безпосередньо національну ідею перепитують люди, що означає, що слава нації – смерть ворогам, тобто буває, збираєтеся когось вбивати. Ви розумієте, яка ситуація в суспільстві? Той, хто боїться змін, він буквально сприймає все. Що і проти референдуму ви, хоча право на референдум у людей є, і що ламаєте систему, а що інше буде, і яка національна ідея безпосередньо. Тому зараз у вас з Андрієм буквально по хвилинці, і будемо переходити в наступну годину. Так. Ну, перш за все, символічне ім'я монаха. Чому символічне? Тому що саме Мельхіздек освятив ночі в Холодному Яру і почалася Коліївщина. От, ну так от символічно. Стосовно не треба порівнювати з Коліївщиною, тому що це трагічна насправді сторінка в нашій, героїчна, але трагічна. Але трагічна, так. Стосовно ідеї нації. Ідея нації – це кровно-духовний зв'язок мертвих, живих і ненароджених. От і є ідея нації. Устрій, який пропонуємо ми, це націократія. Це можна цілу програму присвятити цьому, обґрунтовано в відповідних працях є Миколи Стіборського стосовно цього. Єдине, що хочу сказати, нам потрібно закінчувати з професійним політиканством. Тому що професійне політиканство, яку ми маємо. У нас в парламенті, на жаль, не представлені професійні інтереси українців. У нас представлені олігархічні клани. Тому роль профспілок
ми бачимо в тому, щоб, як в середні віки і пізніше, цехи були, коли висловлювали думку даного напрямку. І тому парламент, на напрямку, хоча б на цьому етапі частково, мав би бути сформований з людей, я не скажу кухарок і цих, а представників станів. Так. Але знаєте, у зв'язку з тим, що Андрій, у нас 30 секунд до паузи лишається. У зв'язку з тим, що зараз ідеї цікавить якнайбільше. Можливо, Ігоря Мосійчука є сенс за цей тиждень відпочинути, хоча я розумію, що вас будуть канали всі розривати. Можливо, ще наприкінці тижня ви прийдете до нас. Тому що ви абсолютно спокійно відбуваєтеся від цих питань, абсолютно відповідаєте. А от бачите, зараз є думка, пробачте мені, Андрію, режисер наш, зараз зробимо перерву. От є думка і така. Юго-Восток завжди підтримує правий сектор з його лідером Ярошем, але він ніколи не проголосує, виступають проти непорядочних людей. Тимошенко, Порошенко, Турчинова, Луценко і перераховують багато імен. Думки абсолютно різні, тому і викликаємо сюди абсолютно різних гостей. Зараз прощаємося з Андрієм Лозовим, заступником лідера радикальної партії Ляшка. Андрій, не дала я вам останню хвилинку вашу проговорити. Ігор Мосійчук у нас сьогодні герой дня, один із координаторів правого сектору. На Київщині голова прес-служби Соціально-національної асамблеї. Все-таки наприкінці тижня, якщо Ігор до нас погодиться, він до нас прийде. Зараз невеликий огляд новини подій за день. Після того повертаємося сюди. Богдан Яремен, далі Загайний лишається. І до нас приєднаються два народних депутати України. Про політиканство говорили, що вони на це скажуть після слов Ігоря Мосійчука. Власне, почуємо від Юрія Поляченко, позафракційний, вийшов з партії регіонів буквально цими днями. І Микола Катеринчук, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Ось таким складом працюємо до 10-ї вечора. Навіщо ви показуєте артхаус на кіно? Воно ж не дасть високих рейтингів. А ми це розуміємо, але хтось же із каналів повинен показувати фільми, які становляться кращими на мірі.